Ідемо далі. Сенат Нідерландів 30 травня підтримує угоду про асоціацію України з ЄС. Такий прогноз прем'єр-міністра країни Марка Рютте. Політик вважає, дебати з українського питання, які відбулися у парламенті у вівторок, були вдалими. Тому і переконаний, що Сенат ухвалить угоду про асоціацію. Нагадаю, після цього документ ще має ратифікувати уряд Нідерландів.